Привіт, маленькі науковці. Мене звати професор Протон, а допомагає мені сьогодні моя маленька асистентка Дарина Денисівна. Дарина, привіт усім. Дарина Денисівна, можемо починати? Так. Так? А як ви вважаєте, чи важко навчитися грати на музичному інструменті? Я вважаю, що так. Важко. А я вас спробую зараз навчити грати на музичному інструменті буквально за кілька хвилин. І цей інструмент, ось він. Як ви думаєте, як на ньому грати? Не знаю. Ну, ваші якісь теорії. Мабуть, подмухати туди. Ну, давайте спробуємо. Ну, щось не дуже музика виходить. Насправді все дуже-дуже просто. Таку трубку, такий шланг можна легко знайти на будь-якому ринку. Ви бачите, він такий рифлений, і коли через нього проходить повітря, воно треться або ці штучки, і виходить дуже цікавий звук. Клас? Так. Зараз ви будете грати на цьому інструменті, і ми з вами зробимо справжню таку штормову симфонію. Ви будете музикою вітру, треба крутити якнайдужче, а я буду грати на ось такому музичному інструменті. Як ви думаєте, що це таке? На що схоже? На мікрофон. На мікрофон. Ану, давайте спробуємо. Ну, трошки посилює голос. Але насправді оця штука для цього і потрібна. Ви бачите, тут є така пружина, вона приєднана до спеціальної мембрани. І є такий картонний корпус, він посилює звук. Коли ми робимо ось так от пружину, трошки порухаємо, вона створює коливання, і за допомогою цього картонного корпусу вони посилюються і резонують, і виходить справжній грім. Спробуємо? Давайте. Ось така от штука. Ну добре, тепер ви будете грати, ви будете за вітер, а я інколи буду робити громи, добре? Ну, вставайте. Я отак от стану на коліна, щоб вам не заважати, а ви трошки підходьте от сюди, спробуйте. Поїхали. Дужче. Давайте я вам допоможу. Дуже добре. Це справжня симфонія вітру. Мене навіть градом трошки стукнуло. Ну, а поки що до побачення, маленькі глядачі. До побачення.